Як ви пам'ятаєте, Остап Бендер знав 400 умовно чесних способів відбору грошей у населення. Якби займався антикваріатом, то таких способів було б 401. І цей антикварний спосіб для великого комбінатора легко міг би стати найдоходнішим. Бо, виявляється, українці ладні купувати будь-який непотріб за ціною золота. Достатньо лише вигадати красиву легенду, що з цієї склянки, наприклад, пила княгиня Ольга, а на цьому стулі сидів Щербицький, а цю картину намалював Михайло Грушевський. Ось бачите, буквочка М. Старовинні афери далі в програмі. У пошуках скарбів. Ексклюзив. Чим екс-президент Віктор Ющенко поповнить свою видатну колекцію? Та хто ще з відомих та багатих у кризу скуповує предмети мистецтва? Ну от всі звісні депутати, всі, кого живе книжа, вони всі здесь. Головні арт-ринки країни, виставковий центр у Києві та легендарний Андріївський узвіз. Ви будете шоковані, коли побачите, скільки непотрібу тут видають за величні творіння. Не секрет ні для кого, що 90% – це копії і підділки. Отже, як дурять VIP-персон та звичайних українців? Викриваємо підпільні ринки художніх підробок. Дивіться мистецьке розслідування грошей. Не подскажете, де там можна знайти живопись 19 віка? Ну, це треба спрашувати, у кого настояще. Мистецтво іде у маси. Іскусство стало популярне і серед обивателів. Експерти кажуть, така тенденція надзвичайно вигідна аферистам, адже кількість їх потенційних жертв щодня зростає. А що це за стиль живописи, як він називається? Імпресіонний стиль. Імпресія. Яка стоїмість цієї картини? 170 доларів. Очевидно, що імпресія неіснуючого стилю не може коштувати 4,5 тисячі гривень. Я теж покупав іноді поділки. Не розбирається і не розуміє в цьому. Федір Зернецький колись і сам був жертвою майстерних аферистів. Проте зараз він один із найавторитетніших в Україні експертів у витворах мистецтва. Він розкриває таємниці. Вістоємість будь-якої поділки там 200, 300, 500, там, ну, 1000 доларів – це великий хост. Ось вістоємість такої банальної поділки. А оригінал може стоїти від 5 тисяч доларів до мільйона. Давайте перевіримо, невже так легко намалювати і вигідно продати копію відомої картини? Творчий процес у розпалі. Ми пишемо картину, як у Джексона Поллока. Оригінал на аукціоні Сотбіс купили за 140 мільйонів євро. Останній штрих зроблено. Я покажу вам, як швидко заробити на мистецтві та за лічені дні стати дорогим художником. За скільки ж нам вдасться продати відверту підробку? А скільки коштує вона? Ну, за 2-3 тисячі гривень хочу продати. Та абстракція. Та я бачу, що не пейзаж. В Україні і досі немає спеціального закону про покарання за художні злочини, жаліються спеціалісти. За фальсифікацію картин ніякого уголовного. Тут, якщо вже одне, то вже чисто юридичний аспект, тут можна привлекати за мошенничество. Доходить до абсурду. Київський музей російського мистецтва зробив цілу виставку із підробок. Яблонська із жахом дізналася, що людям виставили фальшиві картини, підписані її прізвищем. Наша сторона утверждала, це подділки. По логіці судебного процесу, та сторона повинна була сказати, ах так, подділки, ну давайте тоді експертизу. От вам картини, давайте зробимо експертизу. Ну ніякої експертизи ніхто не зробив. Багато копій Яблонської і на Узвозі, де ми продовжуємо свій експеримент. Одразу пересвідчуємося, тут свої порядки. Мистецька мафія давно нагріла собі найприбутковіші місця. Мені вже розрішили тут дяденька постояти. Тут дяденька сам стоїть тут, по моєму розрішу. Я тільки пару часів постою. Дівчина, я зараз уберу сам. Ви будете силою вбирати картину? А як ви думаєте? Нас це не лякає. Мета – добряче заробити на нашій підробці. Тож не зважаємо на погрози, продаємо картину. Не всі розуміють, просто для кого-то це якби просто набор красок. Не всі цвіта можна суміщати між собою. Нравиться? Що-то є. За скільки продамо, дивіться далі. Машини, вілли, яхти. Для українських багатіїв це вже пройдений етап. Сьогодні в тренді Шишкін, Рєпін, Айвазовський. Такі картини храняться цих авторів тільки в музеях, і ніколи їх оттуда не достанеш. Оказалось, що це можливо, і чому б їх не купити?
Серед українських багатіїв давно стало модно збирати власну колекцію картин та рідкісного антикваріату. На цій моді наступний наш герой і сам став мільйонером. Він особисто розводив на гроші перших осіб держави. От то, що ви бачили в домі у Пшонки, отчасть цього фуфла – це моя заслуга. Так що грузились ребята по повне. Настоящим, не настоящим. Для нинішньої еліти хороший понт також дорожче за гроші. Товстосуми і далі витрачають десятки і сотні тисяч доларів на те, в чому зовсім не розбираються. Найбільше розводів, каже експерт, трапляється саме у виставковому центрі, де ми раніше побачили президента Ющенка. Кінець місяця, коли там збирається вся Україна, кілька десятків тисяч чоловік ходять, і хто продає, то покупає. І там є велике кількість живописі, огромне кількість. За день кожен із них продає 3-5 предметів, які вони називають мистецтвом. Разом вони заробляють від 300 тисяч до мільйона гривень. Ну, не секрет ні для кого, що 90% – це копії і підділки. Наприклад, ось такі. Подделка сегодняшнего дня. Такой русский пейзаж художника Ефима Волкова. Это классик русской живописи, передвижник, очень дорогой и очень редкий художник. По почерку Ефим Волков писал гораздо тоньше и кропотливее. То есть работа написана грубовато. Таку малесеньку деталь підробки помітить лише навчене око. Саме тому індустрія підробок процвітає, і з кожним днем її мільйонні статки ростуть. Ну, а за скільки ви продаєте? Ну, за 3000 гривен. Звісно, справжній полок не може коштувати стільки. Якщо що, то я б завтра за нею зайшов. Наступні наші клієнти спочатку також хотіли подумати. Ще для інтер'єру, вам як би така стилістика, в принципі, підходить. Втім, невдовзі вони повертаються. Так подумали, смотрим на неї, дуже нам подобається. Скільки ціна? 3000 гривен. Отже, мені вдалося вжитись у роль афериста та нагріти руки на наївних поціновувачах мистецтва. Картину собі вартістю 600 гривень я продала у 5 разів дорожче. На кофе заробив. І не лише на каву. Тож порада від грошей. Якщо картина коштує до 1-2 тисяч гривень, зрозуміло, що про її історичну цінність говорити не доводиться. Однак якщо вам пропонують витвір мистецтва за понад декілька тисяч, не поскупіться віддати його на експертизу. В середньому один експерт стоїть від 50 до 150 доларів, в залежності від складності роботи і часу, який він затратить на експертизу. Кожного року за мільйони євро продають картини, які виявляються майстерно зробленими підробками. У 2005 році копія Бориса Кустодєєва продалася на аукціоні за 2,9 мільйона. У 2009-му підробка Джексона Поллока за 17 мільйонів доларів. У 2016 році на аукціоні придбали славнозвісну копію Ігоря Грабаря за 1 мільйон доларів. А в Україні тільки нещодавно прогримів скандал із банком Таврика, де шахраї під заставу картин українських художників отримували баснослівні кредити в мільярди гривень.